Всіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії Varius. Мене звати Павло Рубежний і я інженер-технолог компанії Іскар в Україні. Продовжуємо розбирати інструмент Іскар. У минулих відео я торкнувся теми сплавів для обробки різних матеріалів – сталі, нержавіючої сталі, жаромісних сплавів та кольорових металів. Розповів про спіральну геометрію пластин, що сприяють комфортній обробці в'язких матеріалів. Сьогодні розглянемо сплави для обробки твердих матеріалів. Твердістю матеріалів до 45 HRC все ще може впоратися твердий сплав з покриттям. Але коли твердість заготівки становить від 45 одиниць до 70 HRC, нам необхідний інший матеріал для обробки. І це PCBN – полікристалічний кубічний нітрит бору. Чудовий матеріал для виготовлення різального інструменту, який може працювати в екстремально високих швидкостях різання. PCBN знаходиться на другому місці за шкалою твердості після синтетичного алмазу та характеризується міцністю, термічною та хімічною стійкістю. Існує два типи матеріалів для твердого точіння – PCBN та кераміка. Для обробки матеріалів твердістю 65 HRC потрібні пластини, що мають підвищену твердість, порівняно з твердим сплавом. Пластини з кераміки ідеально підходять для точіння матеріалів твердістю від 45 до 60 HRC. PCBN застосовується для обробки матеріалів твердістю від 50 до 70 HRC. Точіння твердих матеріалів включає стандартні токарні операції, безперервна обробка, обробка з ударом і поєднання безперервної та переривчастої обробки. PCBN характеризується високою теплопровідністю та хімічною стійкості на високих температурах, що дозволяє обробляти тверді матеріали на високих режимах різання. Зносостійкість PCBN забезпечує суттєве продовження терміну служби інструмента, дозволяє зберігати розмірну точність та чудову якість поверхні. Потреба в пластинах з PCBN і кераміки зростає в геометричній прогресії зі зростанням застосування твердих матеріалів у промисловості, наприклад, у виробництві автомобілів, підшипників, штампів і прес-форм. Крім того, важливою перевагою використання пластин з PCBN є їхня здатність замінити повільні та дорогі операції шліфування твердих деталей. Токарна обробка із пластинами з PCBN суттєво зменшує вартість однієї деталі, порівняно із шліфуванням. Аналіз ринку показує, що клієнти змінюють свої процеси обробки з шліфувальних на токарні з використанням пластин з PCBN, особливо у світовій автомобільній промисловості. Коли необхідна шліфувальна операція? Специфікації розмірних допусків перевищують можливості точіння. Вимоги до якості поверхні надто жорсткі для твердого точіння. Переваги твердого точіння. Точні розмірні допуски за одну установку. Складна геометрія, що більш відповідає точінню різцем із кутовою вершиною. Відносно висока швидкість знімання металу, суха обробка, швидке налаштування верстата, укорочений час циклу, обробка внутрішнього та зовнішнього діаметра на одному верстаті. Пластинами з напайною частиною кубічного нітриду бору можна досягти практично рівнозначної якості поверхні, як при шліфуванні. На діаграмі показано, що якість поверхні практично не відрізняється один від одного при рівних подачах. Додатково, даний спосіб обробки дозволяє обробити всі поверхні за одну установку, тим самим витримуючи вимоги конструкторської документації, наприклад, співвісність або перпендикулярність поверхонь. Чому твердосплавні пластини не підходять для твердого точіння? Не рекомендується використовувати твердосплавні пластини для твердого точіння через низьку хімічну стабільність між твердим сплавом і обробляємим матеріалом. Високий тиск і температури, що виникають під час твердого точіння, викликають швидке зношування та зниження стійкості твердосплавної пластини. Переваги використання PCBN для точіння твердих металів – це чудова зносостійкість, висока міцність, підходить для найвищих вимог щодо якості поверхні, забезпечує жорсткі допуски, може замінити шліфувальні операції, що знижує вартість обробки. Суперчистова обробка, глибина різання менше 0,8 мм. Пластини з CBN здатні працювати не тільки при безперервному навантаженні, але і справлятися з ударними навантаженнями. Іскар пропонує великий вибір геометрій пластин для різних завдань. Паралельно зі стандартними пластинами Іскар представляє нове покоління пластин з PCBN з ефективними стружколамами, які забезпечують покращення дроблення стружки. При використанні стандартних пластин PCBN з плоскою передньою поверхнею без стружколамів часто утворюється суцільна, нероздроблена стружка. Вона може пошкодити поверхню заготівки та зупинити процес обробки.
Нові пластини Іскар PCBN із стружколамами HF та HM забезпечують чудове дроблення стружки на різній глибині різання. Пластини Іскар PCBN із стружколамами вирішують проблему з довгою запутаною стружкою. Крім того, якось поверхні можна покращити пластинами з геометрією Viper. Пластини PCBN предназначені головним чином для чистової та суперчистової обробки твердих матеріалів. Усі пластини PCBN шліфуються для підвищення точності, повторюваності та якості обробляємої поверхні. Це важлива характеристика пластин з PCBN з кромкою Viper. Конфігурація деталі дозволяє працювати з вищою подачею та забезпечує гарну якість поверхні обробляємої деталі. Переваги пластин CBN з Viper. Токарні пластини із зачисною кромкою Viper для покращення якості поверхні на високих подачах. Можна застосовувати для чернової та чистової обробки. Збільшена стійкість встановлюється на стандартні токарні державки, як і будь-яка стандартна токарна пластина. Міцна ріжуча кромка забезпечує чудову якість поверхні навіть при збільшеній глибині різання. Контроль стружкодробління на великих подачах стружка стає товщою і легше ламається. Підсумовуючи, можу сказати, що для успішного твердого точіння необхідно дотримуватись кількох правил, а саме виконувати обробку близько до заданих розмірів, залишивши лише кілька десятих для чистової операції. Зробіть фаски та радіуси, гострі кути можуть пошкодити та зламати край. При роботі з PCBN надзвичайно важливим є жорсткість і стабільність системи. PCBN не може працювати під час вібрації. Довгий виліт інструмента або деталі може спричинити вібрації, тому його необхідно зменшити, наскільки це можливо. Державки з кріпленням під поглиблення рекомендуються в першу чергу для пластин PCBN та керамічних пластин, завдяки їх стабільності та жорсткості. А для покращення поверхні використовуйте пластину з геометрією Viper. Докладніше дізнатися про можливості використання пластин із CBN з усіма їх перевагами можна в окремій брошурі. Посилання в описі під відео. Якщо у вас залишилися питання і ви хочете дізнатися більше про вирішення ваших завдань, зв'яжіться з нами. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. До побачення.